розпочати практикувати таку йогу, що повинно бути нашим першим кроком? I have mentioned one thing. Я згадував одну річ. That this eternity, knowledge and bliss all together is addressed as Sachidananda in the ancient injunctions. Я згадував, що цей принцип вічності, знання і блаженства, який називається Сачідананда в цих древніх цьому древньому знанні. And the first step is to try to understand Сачідананда. І перший крок це ми повинні намагатися зрозуміти, що ж таке Сачідананда. If I tell something, якщо я скажу щось, then someone may think that I am speaking about some religion. То хтось може подумати, що я говорю про якусь релігію. So I don't want to mention it as a religion. І я не хочу згадувати про якусь релігію. I don't know what he said about me, but I just want to say that I don't belong to any religion, first of all. Я не знаю, як мене тут презентували, але перш за все я хочу сказати, що я не належу до жодної релігії. I am the follower of that yoga. I am the follower of Sachidananda. I am the follower of pure love. Я послідовник цієї йоги, я послідовник Сачідананди і послідовник чистої любові. And that is what I convey also. І це те, що я хочу донести. So the first step which we can make in this is to try to understand that Sachidananda. І перший крок на шляху цьому це ми повинні зрозуміти Сачідананду. Even in the very ancient injunctions of Vedic wisdom, і навіть в таких дуже древніх, в дуже древньому ведичному знанні, there is mentioned atato brahma jigyasa. Now the time has come, you should have the desire to inquire about Brahman, means Sachidananda. Там говориться, що зараз прийшов час запитати про Брахман. Тобто Сачідананда. That is the first step. Оце перший крок. How we will inquire about Сачідананда now? І як ми зараз будемо запитувати про Сачідананду? Як ми можемо дізнатись про Сачідананду? The best way is to make the prayer. Найкращий шлях це молитва. Pray Сачідананда. Моліться Сачідананді. That who are you? Whatever you are, you please reveal yourself to me. Моліться таким чином, що хто б ти не був, де б ти не був, явись переді мною. Then automatically everything will start. І тоді автоматично все почнеться. It will start automatically. Це почнеться автоматично. Just pray. Просто моліться. You please reveal yourself to me. Таким чином, щоб, будь ласка, яви себе переді мною. And then everything will start. І тоді все розпочнеться. Very simple. Дуже просто. Very easy process. Дуже простий процес. Prayer. If prayer means what? Молитва. Що означає молитва? To try to approach the person and try to understand the person. Це молитва, це намагання підійти до особи і намагання зрозуміти цю особу. So that is prayer. Оце молитва. So with the desire in the heart, try to pray. That Sachidanand, what does it mean? Who are you? What is your name? І з таким бажанням в серці ви намагаєтесь молитись. О Сачідананда, хто ти? Яке твоє ім'я? If we have this prayer, definitely we will go forward. І якщо в нас буде така молитва в серці, то однозначно ми будемо рухатись далі. Understand?